електрична макароноварка Хуракан моделі ЄКТ-60. Матеріал корпусу виготовлений з нержавіючої сталі. Кошики для продуктів мають дерев'яні ручки, які є екологічними і зручними у використанні. Також можна докупити кошики з більш мілкою сіткою. Макароноварка обладнана високоякісними енергозберігаючими ТЕНами. Кожна секція має ТЕН. Найголовніша перевага макароноварки – це можливість готувати одночасно різні види макаронних виробів – пельменів, вареників, яєць, креветок або овочів. Має 3 роздільні ванни, кожна ванна по 8 літрів. На фронтальній панелі розташовані 3 крани. Використовуючи крани, ви можете злити воду з кожної ванни окремо. Вилка докуповується окремо і не входить у комплект.